Рівний майдан музики біля органного залу. Нещодавно тут, на тролейбусній зупинці, поклали тактильну плитку. Це перше у Рівному місце очікування транспорту, що адаптували для слабозорих. Є попереджувальна, трошки невірно поклали направляючу, але також вона нам не зашкодить. Ми знаємо, що це напрямок руху до тролейбуса. З'явилася тактильна плитка і на тротуарі з іншого боку майдану. Особливих претензій до її вкладання в слабозорих немає. Чого не скажеш про плитку на вулиці Замковій. Забуваєш, що воно тут є, і падаєш не раз. То зараз вже вона трошки засипала щебенкою, і воно глибше набагато було. Тактильну плитку біля місцевого товариства сліпих поклали 2 місяці тому. Проте ями в асфальті довкола них так і не залатали. Не вимостили тут і направляючу плитку. Плитка покладена так, що людині навпаки ще гірше ходити, ніж було без плитки. Бо є свої нюанси, є вона покладена криво, і ми з цим на даний момент знову ж таки боремося. Перше зробили, щоб її клали, тепер знову боремося, щоб її правильно клали. Місцеві комунальники запевняють, що намагаються дотримуватися державних будівельних норм. Більше того, до думки слабозорих вони теж прислухаються. Ми з ними співпрацюємо, зокрема, проєктні організації, які займаються цими справами, з ними співпрацюють, погоджують, розглядають, враховують їхню думку. Проєктанти сердяться на нас, але ж ми хочемо, щоб воно було, якщо його робити, то щоб воно хоч не заважало. А нещодавно підготовчі роботи із вкладання тактильної плитки розпочали і на пішохідних переходах в районі 12-ї школи. Наразі шляховики тут не працюють, адже мають завершити об'єкт в іншому куточку Рівного. Проте з дня на день роботи відновлять. Зробили демонтаж, монтаж бордюр, замовили у Вінниці тактильну плитку і бруківочкою підлаштуємо, там з асфальтом не стільки буде складно, тобто в будь-якому разі при будь-якій погоді ми цю роботу закінчимо. Окрім того, вкласти тактильну плитку планують і на пішохідних переходах в районі кооперативного технікуму. Слабозорі обіцяють, за ходом робіт будуть слідкувати. А найближчими днями планують зібрати усіх проєктантів, аби ще раз нагадати їм про будівельні норми вкладання тактильної плитки. Водночас, навіть попри нарікання, люди з вадами зору цінують і те, що є. Раніше набагато гірше було, я знаю, що в радянські часи цього всього не було, зараз хоч трошки звертається увага на інвалідів. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».